Тернополяни, які вийшли на роботу з 11 травня, мають можливість їздити спецтранспортом. Таке рішення прийняли на засіданні міського оперативного штабу. Доки у Тернополі введений режим надзвичайної ситуації, громадський транспорт функціонувати не може. Відтак, для комфорту містян у місті збільшили кількість спеціального транспорту. Розклад руху спецперевезень не змінився, а от кількість тролейбусів, які курсують, збільшилася на 6 одиниць. Щоб скористатися спецтранспортом, тернополянам потрібно дотримуватися певних вимог. У зв'язку з тим, що з 11 травня свою роботу розпочали цілий ряд суб'єктів господарювання, також підприємств, установ, організацій, відповідно, люди повинні чимось доїжджати на роботу, вертатися з роботи додому. Оскільки режим надзвичайної ситуації ніхто не відміняв, відповідно, робота, повноцінна робота громадського транспорту є забороненою. Але для комфорту пересування мешканців, щоб ті, хто почали працювати, мали можливість добратися на роботу, вернутися з роботи, ми збільшимо кількість одиниць транспорту на спецрейсах. Тобто залишиться спецрейс, який буде курсувати вранці 6:30 ранку до 10:00 і також ввечері з 16:00 і до вечора, для того, щоб люди, ті, які працюють, мали можливість доїхати на роботу і повернутися з роботи додому. Із 13 травня у Тернополі розпочали роботу два ринки – центральний та овочевий на Шептицького. Вони повинні дотримуватися певних вимог. Перш за все, дистанція між продавцем та покупцем, обов'язково маски, рукавички, антисептики. А ще температурний скринінг усіх, хто відвідує ринок. Прийнято рішення про створення постійних спільних робочих груп в складі працівників Держпродспоживслужби, працівників Національної поліції, муніципальної інспекції, відділу торгівлі міської ради, які будуть щодня займатися тим, що будуть спілкуватися з підприємцем, суб'єктом господарювання, робити обхід з метою надання консультацій за дотриманням карантинних умов, з метою дотримання торговими мережами не тільки перевірки, а надання такої, це має бути превентивна робота, робота на опереджені, де суб'єктом справді приходити, нагадувати, попереджати, розповідати, як має бути, які умови карантину мають бути дотримані. Чи дотримуються продавці та покупці санітарно-епідемічних вимог, перевірятимуть спеціальні робочі групи. Із 16 травня у Тернополі дозволено працювати і непродовольчим ринкам. Таке рішення прийняли на засіданні Тернопільського міського штабу для боротьби із коронавірусом. У міськраді наголошують, що підприємці повинні дотримуватися правил, які діють для продовольчих ринків, а також магазинів із непродовольчими товарами. Перше – це обов'язковий температурний скринінг, так? Це обов'язково для продуктів, де там, де продукти харчування, наявність захисних екранів, де немає продуктів харчування, а магазин з одягу і неможливо робити екран. Це має бути захисна маска для продавця. Це наявність спеціальних рідин, які можуть дати можливість провести очищення рук, очищення прилавків, це регулярне прибирання, провітрення і всі інші обмеження. Ці всі обмеження є перелічені, вони всі оприлюднені за умови їхнього дотримання. Ці підприємці будуть мати можливість здійснити свою діяльність. Два дні вже працювала робоча група, яка об'їхала всі наші ринки, а також всі наші торгові комплекси. Надані певні рекомендації і для власників, і для керівників ринків, і для суб'єктів господарювання. Є їхні зобов'язання, якщо вони будуть на себе повну відповідальність за себе, за своїх продавців, за своїх клієнтів, з тою метою, щоб дотримати всіх необхідних вимог і обмежень. Викладачі педагогічного університету Тернополя підтримали медиків у боротьбі з COVID-19. За словами ректора закладу Богдана Буяка, більшість викладачів перерахували свій п'ятиденний заробіток. За ці гроші закупили 500 костюмів біозахисту та 250 респіраторів. Допомогу отримали медики Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги. Судячи по тканині, по якості тканини, це сертифіковані костюми для роботи у вогнищі інфекційному. І мусимо сказати про те, що добротна якість, так зразу видно. Є різні розміри цих костюмів і судячи із того, якої якості ця тканина, вони, напевно, в них буде досить комфортно працювати. От при тих темпах поступлення пацієнтів, які в нас є, так і при тому рості захворюваності, то забезпечені на місяць, а
два місяці з безпечності. Тобто частину засобів індивідуального захисту велику закупили за кошти місцевого бюджету, на які були виділені кошти з міської ради. От, а також бачимо на прикладі сьогоднішньої події від Тернопільського національного педагогічного університету. Ми отримали 500 костюмів біозахисту, а також респіромаски-респіратори класу ППП-3. Тобто бачимо, є.